Перед тим, як перейти до макіяжу експериментального, з яким вже взялися, у нас є дзвінок. Доброго ранку. Алло. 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 Та не мовчіть. Алло. Алло, давайте одразу домовимося, що ви слухаєте... Вікуся, здрасте. Слухайте телефон, алло. А не телевізор. Не алукайте, будь ласка. Алло. Алло. Це така гра. Алло. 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 Добрий ранок. Добрий ранок. Як тебе звати, зайчику? Нормально, мене Віка зовут. Віка, звідки телефонуєш нам? З Києва. Віка, скажи ще раз алло, я вже скучився за тебе. Алло. Алло, це було, мабуть, перше слово, не мама, а да, алло. Віка, плани на наступний рік, які в тебе? Ну, я хочу, щоб ми папа позбавили отцовства і можна за границю було поїхати в Англію. Віка, прекрасний захід в ефір. Ну, я сподіваюся, що Дід Мороз принесе твоєму татові. Давайте наступного разу, як ви нам перезвоните, ви будете просто казати алло. Дивіться, я вас прошу, британське посольство, якщо до вас прийде Віка, в неї такий пароль алло. Відкрите їй, будь ласка, візу. В неї прізвище алло. Віка, ми сподіваємося, що... А є щось позитивне? Це позитивно. Ні, давай, Віка, ти обов'язково побачиш світ і все в твоєму житті буде чудово. Пам'ятай про це. Ми все віримо і для тебе зробимо все, що від нас залежить. Головне розплющити очі. Так. Спасибі, Віка. Дякую. Що, до новорічного макіяжу? Да, давай. Да, зараз тільки про макіяж хочеться поговорити. Експериментувати новорічну ніч треба. Навіть якщо щось не вдасться, можна сказати, що це таки був задум і маска якогось там недалого персонажа казкового. Нехай тішиться, я з вами поговорю. Просто це прямий ефір, друзі. Ви самі розумієте, що прямий ефір – це така територія. Сльоза для... пішла, боже. А, то все від прикрості. Ой, боже, притул розчарований. Так, отже. Я плачу. Смок я для бабусі моєї влаштовую, але перед тим модні доми, найкращі модні доми світу запропонували свої версії не просто новорічного макіяжу, а ці макіяжі зустрічались на показах. Ну, ми разом з редакторами вирішили їх підсумувати в такий дайджест для новорічних варіантів. Отже, незвичайний новорічний макіяж зараз в моді, і його пропонують такі доми, як Живенши і Еліса Аб. Найбільше мені сподобався макіяж від Еліса Аб, ми з Сашою були на цьому показі. Від Живанчо, це від Живанчо, а це від Елісаба. Білосніжне глянцеве, білосніжне, то перестаньте. Це не я кажу, заминаю. Парцелянове обличчя. Модниця, коли буде з цим макіяжем, таке враження, що якщо вона впаде, то обличчя розіб'ється. Такий варіант снігової королеви. Для цього потрібно скористатися дуже білими тональними кремами 0-0 відтінку і білою пудрою. Брови для ефекту також можна замалювати. Заспокоїли вже? Розумію. Я собі дуже хочу такий макіяж. А до неї ще ж Дід Мороз додому прийде. Вона на табуретці стоїть, читає вірші. І вона каже, дівчинко, а що тобі подарувати? Макіяж проти правил.